Доброго ранку усім, хто з нами. Це програма «Ранок на Алтаві», 8 година 41 хвилина. Вітаємо тих, хто щойно до нас приєднався. І знову ефір наш ранковий прикрашаємо зустрічами із гостями. Будемо говорити про маркетинг в інтернеті, будемо говорити із фахівцем у цій справі. У нашій студії сьогодні Олександр Боряк, експерт в області інтернет-маркетингу. Я рада вас вітати, Олександр. Доброго ранку. Доброго ранку. Поговоримо про інтернет-маркетинг, про тренінг із продажу компаній в соціальних мережах, так? Поговоримо, власне, про те, чим ви займаєтесь. Ну, ви комп'ютерний геній у нас, так? Ну, можна і так сказати. Ви завжди з комп'ютерами і з інформаційними технологіями занурені в цю тему. Чим займаєтесь по життю? Ну, в основному, це общення з клієнтами, розвиття бізнесу клієнтів, ну і построєння собственного бізнесу. Досить молода ви людина, зізнавайтеся, скільки вам років. Чоловікам можна задавати такі запитання? Ну, мені 22 роки, буде 23. Я буквально недавно закінчив університет, ну і буду отримувати диплом. От, ви нам зізналися поза ефіром, що це відбудеться у п'ятницю, 9 лютого, да, так? Да. Так, хто ви за фахом? Що буде написано в дипломі? Ну, учився на факультеті інженерно-технологічний, по факту механік, да, так, грубо говоря. Угу. У яких справах людям допомагаєте? Допомагаю в агрономії, це... робота з тракторами, комбайнами, ну, зовсім не зв'язана з моєю сферою. Хвилиночку, який заклад закінчує? Аграрна академія. Аграрна академія. Да. Так, в чому ще ви можете допомогти? Да. Іменно по професії? Так. Ага. Ну, по професії, ну, як сложно. Хто до вас може звернутися? Ну, добре, поза професією. Аграрні компанії, компанії, да. Яким потрібна допомога в розвитку бізнесу, ну, тільки в розвитку бізнесу може звернутися. Яким похизуватися проєктом можете від початку до кінця? Похизуватися? Зараз ми займаємося проєктом SlyFox, називається компанія. Ми продаємо браслети через Instagram з натурального каменю. За 70 днів ми вийшли на досить високий рівень, набрали 5 тисяч підписників в інстаграмі. Зараз завершаємо около 200 продаж в місяць на браслетах. Ну і створили достатньо високий оборот цієї компанії. Інвестуємо в рекламу, розвиваємося, получаємо прибуль. Тобто в інтернеті, в соцмережах ви можете просувати компанію і робити це досить успішно. Так, інтернет-маркетинг і тренінг з продажу компанії в соцмережах. Що це за тренінг? Що це за захід? Що, де, коли, як я люблю говорити? Тренінг з ефективності продаж через соцмережі, да, Facebook, Instagram, пройде він в закладі Human. Достатньо звісне заведення. Коли? Пройде він 10 февраля. Так, одразу після місяця, того, як ви отримаєте диплом. В 15.00. Початок? Початок, угу. А наскільки розрахований цей? Розрахований на 3-4 години. На 4 години ми взяли з кофебрейком, з переривом, щоб люди могли задавати питання. Ну і максимально обширно розібрати всі питання, які касаються соцмереж, да, і показати людям максимально наглядно, на примірах, щоб вони могли це задіяти в своєму реальному житті. Угу. Тобто не просто вода, а тільки приміри і конкретні дії. Угу. А заявок вже багато подали? Так, да, вже 9 чоловік записалися, всього 15 місць, сталося 6, і це буквально за 3 дні. Угу. Тобто, за вашими прогнозами, всі місця будуть зайняті, чого я вам і бажаю також. Головний спікер, я так розумію, що буде Олександр Боряк, так? Тобто ви. Добре, ну, по яким пунктам бажано пройтися? Дивіться, тренінг буде складатися із 5 пунктів, да? Це продвіження Facebook, продвіження в Instagram, настройка таргетированої реклами. Всі види реклами будуть розгорнуті. Далі буде розбір бізнесу бізнесменів, да, який в них є, або вони хочуть створити бізнес. Да. Ми будемо розбирати, як це можна реалізувати в соцмережах, проаналізуємо якусь ситуацію, ну і будемо
общаться про бізнес. Також ми задействуємо топ-сервіси, да, які можна використовувати в продвіженні, щоб набрати безплатно підписчиків в Facebook і Instagram, і зробити це за максимально короткий період і максимально цільова аудиторія, яка може стати клієнтами компанії. Знову ж таки, не втомлююсь повторювати, що для багатьох дуже людей соцмережі розпочалися з того, що ми просто виставляли там фотки, грубо кажучи, так хизувалися один перед одним, я тут, я там. Виявляється, у соцмережах можна просувати себе як людину-бренд, наприклад, або просто свій власний бренд, так? Ви можете охарактеризувати певним чином уже ту аудиторію, яка до вас записалася на тренінг? Це однакові люди, так примітивно кажучи? Так, в більшості це бізнесмени, які хочуть розібратись більш детально, да, в тому, як працюють соцмережі, і щоб вони могли розуміти, як контролювати людей, які займаються їхніми соцмережами. Які сервіси повинні використовувати, які результати потрібно отримати, да? Що повинно входити в настройку, щоб вони платили і їм виконували роботу так, як треба. Ну або ж навчитися самим займатися цим, я думаю, бізнесменів часу небагато займатися соцмережами. Ну, зрозуміло, що на тренінгу випадкових людей в такому випадку просто не буде. Не буде. Да. Так. Ну, і дійсно, можна відправити на тренінг, до речі, людину, яка у вас займається на компанії просуванням вашим у соцмережах, тому що, ну, зазвичай в компаніях це людина, яка відповідає, так, за цей напрямок. Да. Добре. Давайте щось порадимо тим, хто бажає просуватися у соцмережах. Можу порадити те, що потрібно, ну, як мінімум, не економити на бюджеті, да, тому що наші українці зазвичай люблять інвестувати дуже мало і хочуть отримати дуже багато. І отам бурячки посадити. Да, да. І, ну, займатися качественним контентом, да, не просто, аби знаходиться в соцмережах, так як там зараз основна аудиторія, всі люди в соцмережах є. Тобто, і всі люди, які можуть стати нашим клієнтом, є в соцмережі, і для цього потрібно охвачувати максимальну аудиторію. Також пораджу сервіси, такі як Telegram, для того, щоб набрати підписчиків максимально цільових з определеного міста, да, набрати підписчиків в Інстаграмі. Да, ну, а так. І головне перейматися тими справами, якими ви займаєтесь, так? Не пускати все, знаєте, на просто так, і все буде гаразд. Хто цікавиться, можна дійсно відвідати тренінг, який відбудеться 10 лютого в Полтаві. Початок о 15-й, так? Не помиляюся, на 3-4 години розрахований цей захід. З кавою брейк, до речі, можна буде не тільки задавати експерту запитання, ще й між собою обговорювати ті теми, так? Так, познайомитися з новими людьми. Налагодити контакти. Да, розширити сферу впливу. Да. Ну і отримати максимально багато знань. Знань і задоволення від спілкування, від того, що отримав нову інформацію, яку можеш застосувати на практиці і собі принести користь. Так, так? Ну що ж, я бажаю вам успіхів у всіх ваших справах. Дякую. Отримати диплом, з новими силами торувати шлях і здобувати нові перемоги. А сьогодні у нас в гостях, шановні друзі, був експерт в області інтернет-маркетингу Олександр Боряк.